Пісочниці, яку не встановили, вже граємось. Пані Інна з дворічним Іванком сьогодні на прогулянці із особливою метою. Підтримують сусідів, котрі гуртом встановлюють дитячий майданчик. Привезли нам дві качелі, привезли нам пісочницю, привезли нам турнік бруся, привезли нам лавочки, які ми просили, привезли балансіри. То що просили, все привезли. Чоловіки трудяться, а малеча активно приглядається до новесеньких гойдалок. Ой, він же біжить так вову, той його татку гойдає на тій качельці, так? Бабуся Ганя не може натішитись і внуком, і оновленим дитячим майданчиком. Звідки він, жінка лише здогадується. То туди йдуть, то ще кудись йдуть. А це вже попросили, це, мабуть, Лабазюк. Дитячий майданчик презентував благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Пан Олександр каже, все було просто. Звернувся із колективним зверненням, отримав атракціони. Ми завжди ходили по інших дворах, але інший двір – це інший двір. Там люди стараються для себе, для своїх дітей, для своїх сімей. У нас цього не було, тепер ми будемо дбати за це, будемо його підкрашувати, дивитися, щоб не ламалося. Це головне, чого прагнули домогтися у благодійному фонді. Кажуть, віднедавна спеціально працюють за принципом толоки. Вважаємо, що саме такі дії дозволять потім місцевим мешканцям належним чином і утримувати цей майданчик, бо якщо зробив власними руками, то це і цінуєш більше. Пані Інна каже, попрацювати на благо своїх дітей людям не важко, роблять якісно і на славу, як для себе. Що стосується дітей і благоустрою, то я бачу, що гуртуються люди. Так, звичайно, що для себе стараємось. У планах жителів будинку по вулиці Коновальця – озеленення території. Кажуть, поки не вирішили, що висадять довкола нових атракціонів – туї чи фруктові дерева. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.